чому щодо архітектури є дивовижне виключення? Управління з питань архітектури і будівництва, чи міськобудування. У всій Україні такого немає. Я прошу слово з питань вилучити, залишити управління містобудування та архітектури. Чому з питань? Пане Михайло, а чого не хочете зняти місце серед депутатів, серед журналістів, кажуть? Бо нема мені. А ви подивіться, вас зараз старе місце тримає. Просто не стисніть, не стисніть. Просто моє зайняли місце. Ось зайняли моє місце. Добре, якщо є така пропозиція, тоді я ставлю на питання на голосування за основу, так щоб не вносити пропозицію. Прошу, хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Прошу, кого є запитання? Пропозиція. Питання в тому, що у вас, ну, не хватає вже кадрів для нових. Ви можете